продовжуємо свою роботу. Зараз в ефірі телеканалу «Буковина» програма «Реалії». Суспільний мовник має відстоювати інтереси громадян, а не влади. Принаймні, так відбувається в європейських країнах. Яка роль суспільного мовника в українських реаліях? Про це і не тільки. Ми сьогодні говоримо в ефірі програми «Реалії». Гість студії сьогодні Світлана Остапа, заступник голови наглядової ради НСТУ, заступник шеф-редактора порталу «Детектор Медіа». Вітаємо вас на Буковині. Доброго дня. 17 квітня 2014 року Верховна Рада України ухвалила закон про створення суспільного мовника в Україні. Це вперше за всю історію незалежності. 2 роки триває цей процес і дуже багато дискусій, розмов, яким має бути суспільний мовник і чим в кінцевому результаті він відрізнятиметься від комерційного, від державного мовника. І чому не державний, а самосуспільний? По-перше, Україна взяла на себе зобов'язання перед Радою Європи, що вона позбудеться державних медіа, тому що у медіа зовсім інша функція. Вони мають стежити, контролювати владу, і тому вони не можуть бути державними. Це не означає, що вони не можуть фінансуватися з держбюджету. Вони можуть фінансуватися з держбюджету. Єдине, що треба контролювати, в який спосіб використовуються ці кошти. Чим буде відрізнятися суспільне мовлення українське, яке тільки-тільки-но створене 19 січня цього року, від державного колишнього і від комерційних мовників? По-перше, державне мовлення відрізнялося від комерційного тим, що його повністю контролювала діюча влада, завжди діюча влада, і керівництво призначала діюча влада. Тобто це був або президент, або Верховна Рада, або уряд, які вони своїми рішеннями призначали очільника державного мовника. За цим процесом стежила пильно Держкомтелерадіо, і вони брали участь в призначенні керівників уже обласних державних телерадіокомпаній. Відповідно до закону про суспільне мовлення, на базі всіх державних каналів, в тому числі і обласних, створена одна юридична особа, тобто 30 каналів об'єдналися в одну юридичну особу – публічне акціонерне товариство «Національна суспільна телерадіокомпанія». Тепер керівництво цієї національної суспільної телерадіокомпанії вже не призначається владою, а обирається наглядовою радою, яка створена демократичний спосіб – це 17 осіб, частина з яких 9 членів обрані на конференціях громадських організацій, 8 делеговані парламентськими фракціями та групами. Ось наглядова рада цього року теж почала працювати як орган незалежний і оголосила конкурс на керівника ПАТ-НСТУ, на голову правління, і 10 квітня вже обрала керівником суспільного мовника Зураба Баласаню. А 15 травня обрала вже 6 членів правління, і це от і є керівництво суспільного мовника. Щодо фінансування, яке також з держбюджету, також є різниця. Якщо раніше це було абсолютно, не можна було проконтролювати, яка цифра, яка сума прийде на рахунок цих державних каналів, то тепер це прописано чітко, конкретна цифра, це 0,2% від загального бюджету. На цей рік це мало би бути 1 мільярд 300 мільйонів гривень, десь майже. Поки що виділено 1 мільярд майже. Недофінансовано, але уряд обіцяє, що дофінансує обов'язково. А недофінансовано пояснюю тим, що одночасно проводилося ще цього року Євробачення, і на нього також окремою державною програмою виділено там щось 450 мільйонів. Ну, все одно ми будемо наполягати на тому, щоб суспільний мовник був дофінансований. Ви заступник голови наглядової ради НСТУ. Ви сказали, хто входить до наглядової ради. Звісно, у кожного представника своє бачення. Чи є гарантія того, що тепер не влада буде диктувати, впливати якимось чином на суспільного мовника, а представники наглядової ради, особливо ті, які від політичних партій. Тому що ми знаємо, що політичні партії в Україні різними шляхами намагаються використати момент для того, щоб пролобіювати свою політичну силу. Зерно є в ваших словах. Я скажу, що, поправлю все-таки, це не від політичних партій, а від парламентських фракцій і груп.
Це по-перше. По-друге, ці представники, вони не є членами політичних партій, вони не є чиновниками і держслужбовцями. Взагалі всі члени наглядової ради працюють на громадських засадах. Звичайно, деякі, коли потрапили в наглядову раду, вони думали, що їхнє першочергове завдання – це лобіювати інтереси саме там цієї фракції або інтереси тієї групи соціальної, яку вони представляють, там, наприклад, чи це національні меншини, чи це спорт, чи це освіта і наука і так далі. Насправді весь орган, він має представляти інтереси всього суспільства і наглядати за діяльністю суспільного мовника загалом. Ми не маємо права втручатися у господарську якусь діяльність, там, редакційну політику і так далі. Але ми як орган підготували такі документи, як основні напрямки діяльності суспільного мовника на 17-й рік. І там прописано чітко, що би ми хотіли бачити загалом, що там обов'язково має бути мовлення для національних меншин і там дитяче мовлення і так далі. І вже на базі цього документу всі претенденти, які подавалися на конкурс на голову управління, будували, писали свої концепції розвитку. Ну, от перемогла концепція Зураба Аласані, яка теж включає в себе саме всі ті вимоги, які ми передбачили в цьому документі, основні напрямки діяльності. Ще які зміни побачать? Я думаю, що обов'язково повинен бачити глядач і чути слухач зміни в ефірі. Поки що зміни, в першу чергу, відбуваються в новинах. Вони стали менш провладними, вони стали більш суспільними, більш збалансованими. Поки що не в усіх філіях, які об'єдналися, стандарти до тримуються. Все одно ще простежується таких дуже багато паркетних новин, де журналісти просто їздять за представниками влади і фактично показують кожне їхнє слово, так? А не критично оцінюють їхню діяльність. Є також таке зауваження, от у нас наша організація проводить моніторинги ефіру, що мало людей в новинах, тобто мало розповідається про долі людські і так далі. Новини повинні бути соціально важливими, це в першу чергу і актуальними. Ваша думка, що сьогодні потрібно, аби влада в українських реаліях не втручалася в роботу суспільного мовника? Давайте бути об'єктивним, вона все ж таки шукає шляхи. Дуже важко перебудувати щось, якщо це не предметне, а щось в мізках людей, розумієте? Ментально так закладено, що от багато-багато років ті самі, наприклад, народні депутати звикли, що у них є своїх там 20 хвилин в ефірі безкоштовних, і вони мають право приходити до вас і мовити для своїх виборців, скажімо так. Зараз по закону про суспільне мовлення цієї норми немає, що ви повинні їх 20 хвилин показувати обов'язково. Но ця норма залишилася в законі про статус народного депутата. І коли ухвалювався закон про суспільне мовлення, депутати обіцяли, і так завжди буває, коли ухвалюється новий закон, що його треба синхронізувати з іншим законодавством, тому що треба поправити якісь норми, узгодити з цим новим законом. Цей закон, тим паче, є спеціальним. До речі, закон про статус народного депутата також є спеціальним. Тобто вони мають трошки вищу таку силу над іншими законами. Але оскільки закон про суспільне мовлення, наш закон, ухвалений пізніше, ніж закон про статус народного депутата, він має ще більшу вищу силу, ніж закон про статус народного депутата. Тому, відмовляючи в 20 хвилинах ефіру, ви не порушуєте закон, чесно кажучи. Але коли поскаржилися деякі народні депутати на філії, які відмовляють їм в ефірі, і в Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики, це питання було кілька разів розглянуте, причому перший раз воно розглядалося з позиції того, що ви нібито порушуєте закон. Потім, коли розібралися депутати з юристами, що насправді нічого ви не порушуєте, тому що ви виконуєте закон про суспільне мовлення, вони вирішили підготувати рекомендації і для себе, і для вас, що для себе вони поставили завдання, що треба синхронізувати ці закони. Ну, це не робиться в один день, як ви знаєте. А для вас поставили завдання, щоб ви давали змогу виступити народним депутатам, особливо мажоритарникам в своїх округах, у той чи інший спосіб, не обов'язково це має бути 20 хвилин прямого ефіру, але ви в різних форматах ви можете самі обговорити, в який спосіб вам краще все-таки показати, розказати суспільно важливу інформацію, яку хоче донести народний депутат. Це може бути ток-шоу, це може бути участь в ранковій програмі, в новинах, коментарі і так далі. Чи мають чиновники
чиновники боятися суспільного мовника, і яким чином, знову ж таки, вони мають звітувати перед громадянами, перед платниками податків, як вони працюють? Тобто, як тут має бути налагоджений зв'язок зворотній, щоб це не перетворювалося на певну звітність для галочки? Ви можете давати все, що вони говорять, але треба перевіряти інформацію, це перше. Що тут боятися? Ну, кому є, що боятися, хай боїться, я так думаю. Вам в поміч, я думаю, будуть електронні декларації всіх цих чиновників і народних депутатів в тому числі. Де можна буде простежити і подивитися, якщо він пише, що він там без Хатченко, а сам живе у якомусь величезному палаці, це можна все зняти і показати. Ви знаєте, що на суспільному мовленні, крім того, що змінилися новини, характерною ознакою суспільного мовника є те, що на ньому є, і вони були ще і на державному каналі почали з'являтися, це проєкти журналістських розслідувань. Це не виробництво каналу, а це сторонні продакшени готували ці розслідування. Але, зокрема, в ефірі UA1 можна було побачити і програму «Схеми» Радіо Свободи, програму «Слідство інфо» громадського телебачення і програму «Наші гроші», де в той чи інший спосіб журналісти розслідували походження грошей, походження маєтків. Вони могли простежити, чи обманює, чи каже правду той чи інший чиновник. Трансформація деяких чиновників, які колись там голодували на Майдані, а потім перетворилися в хапух. Ну, тобто це теж є характерною ознакою суспільного мовника, що це вже міняється. Тому що ще якщо візьмете ви ефір 2007-2008 року, навіть 2010-2012 року, ви таких програм там навіть не могли помислити, що там такі будуть програми. А якою має бути реакція влади, якщо, до прикладу, в тих же журналістських розслідуваннях чи в новинах з'явилася інформація про порушення чиновника, як це відбувається в європейських країнах, ми добре знаємо, що сьогодні потрібно українській владі, волі, я не знаю, що для того, аби реакція була відповідною. Якщо чиновник порушив, то, будь ласка, відповідається, як це відбувається в Європі? Ну, в Європі, звичайно, йдуть зразу відставку. Навіть за менші порушення, ніж ті, які показані у нас в програмах розслідувань. Там навіть якщо чиновника побачили, що він використав, наприклад, вищий клас для перельоту на якусь конференцію або використав службовий авто. Це може бути відставка? Так, це зразу може бути відставка. У нас чого не вистачає? Я думаю, совісті просто не вистачає. У нас всього вистачає, у нас законодавство вистачає, тому що коли є норма закону, коли факт корупційної схеми розслідується і публікується, оприлюднюється, то органи правоохоронні мають порушити справу по факту. Вже. Вони порушують, а потім суди що роблять? Не завжди порушують. Іноді є реакція влади на розслідування, іноді є ганебна реакція у вигляді там тиску, образ, іноді навіть нападів на журналістів і таке буває. От, звичайно, це все треба вчитися цивілізованій поведінці. І якщо ми декларуємо, що ми йдемо в Європу, ми, в принципі, географічно є Європою, але мізками ще треба вчитися і поводитися як цивілізовані люди. Суспільний мовник зможе змінити ситуацію? Ну, надія на нього дуже велика. От я все-таки не договорила, яка різниця між суспільним і комерційним. У нас комерційні мовники всі поділені між олігархами, і вони захищають їх інтереси в ефірі. Вони захищають їх бізнесові, в першу чергу, і політичні інтереси також. Комерційні мовники заточені на рейтинги, тому у них новини більш скандальні, більш жовті, в яких багато крові, багато, знаєте, вони будують свої новини за формулою там 5С і 1Г. Тобто там обов'язково в новинах, щоб їх дивилися, мають бути сльози, смерть, там сміх, сенсація, секс, щось, ці 5С там і гроші. Тобто тоді новини такі будуть дивитися. От вони будують свої новини в основному так. Суспільний мовник не може будувати на скандалі якісь новини. Він повинен повідомляти суспільно важливу інформацію, в першу чергу. Також заточені вони на рейтингах і показують програми, які більш рейтингові, тому вони не приділяють увагу там програмам, які дивиться менша аудиторія, але
вона все одно хоче дивитися такі програми, наприклад, там хоче дивитися класичну музику чи концерти якісь класичної музики на екрані, або дитячі програми. Ну, як правило, комерційні мовлики на такого глядача не заточені, їх не цікавить такий глядач. От цим буде відрізнятися суспільне мовлення, він повинен все-таки максимально задовольнити інтереси всіх верств населення. Кажу, для того, аби громадяни могли краще розібратися, який мовник доносить правду, то потрібно десь в старших класах вже викладати етику ЗМІ. Ви з цим погоджуєтеся? Я з цим погоджуюся. Це може бути етика ЗМІ, чи це може бути взагалі критичне оцінювання того, що повідомляється у ЗМІ, критичне ставлення до всього, да, і до медіа, щоб розуміли, кому належить це медіа, кому вигідна ця інформація, щоб вони критично оцінювали будь-яку інформацію, яка лунає зі ЗМІ йде. Зокрема, наш детектор медіа, наприклад, підготував таку для учнів презентацію «Медіадрайвер». Це в інтернеті можна зайти на сайт, так і звучить «Медіадрайвер», і подивитися, познайомитися, хто як виробляє інформацію, хто виробляє фейки, для чого виробляються фейки, як розрізнити інформацію правдиву від фейка, як виробляються правдиві там і неправдиві фотографії, відео і так далі. І в кінці навіть можна пройти тести і отримати такий віртуальний сертифікат, чи ти розбираєшся, ти критично оцінюєш, критично мислиш чи ні, коли ти дивишся ті чи інші новини, читаєш ті чи інші медіа. Журналістська етика, на вашу думку, які її критерії, оскільки це тема дискусійна, і чого не мають робити журналісти суспільного мовника? Журналісти суспільного мовника, звичайно, повинні працювати відповідно до всіх професійних стандартів, які включають в себе і дотримання кодексу журналістської етики. У нас в Україні кодекс журналістської етики, як і в багатьох країнах, він містить небагато статей, але вони такі основоположні і вони мають лягати, це основи професії. Якщо їх не дотримуватися, то професія просто вмре. У нас зараз дуже багато, в зв'язку з розвитком шаленим інтернету, з'явилося багато таких відеоблогерів, ютуберів і так далі, які повідомляють бігом, швидко, дуже якусь важливу інформацію, але вони її не перевіряють. От журналісти повинні, перевіряти інформацію, як мінімум з двох джерел, чи вона правдива, тому що можуть запустити інформацію неправдиву ті, кому вона вигідна, ця інформація. Вони повинні збалансувати цю інформацію. Якщо це критична інформація по відношенню до когось, то вони повинні дати можливість іншій стороні відповісти на цю інформацію. Є кілька таких важливих речей, які вони повинні дотримуватися, тоді це буде інформації, які будуть довіряти глядачі і слухачі. Про що сьогодні мають говорити, писати журналісти для того, щоб суспільству це було цікаво? Це має бути політика, це має бути сенсації. Тому що все одно ви кажете про те, що не треба говорити про рейтинги, але тим не менш, сьогодні, якщо це потрібно суспільству, то телеглядач буде це дивитися. Чому я саме це питання вам ставлю? Тому що про суспільного мовника щодо фінансування, я б хотіла повернутися, це теж тема дискусійна, як це має відбуватися. І тут є одна з пропозицій, це як абонплата. Ну, принаймні, це дискутувалося. Чи готові сьогодні громадяни України платити таку абонплату, зважаючи на соціально-економічну ситуацію, на тарифи, чи будуть вони платити за канал, який, до прикладу, немає таких рейтингів. Ну, почнемо з того, що платити за щось, треба це щось побачити в ефірі. Тобто ці зміни мають відбутися не точково, так як я сказала, там в новинах і там програми розслідувань, да, а загалом. Загалом і не тільки там на UA першому, а й на радіо, і на промені, і на ваших філіях всіх, яких, ну, тобто майже на 30 мовниках. Тоді ви покажіть спочатку за що, тоді, можливо, вони заплатять. Але щоб вони платили, щоб така абонплата була введена, вона передбачена законом, але щоб вона була введена, треба ще далі ухвалити кілька правових актів. Поки що цю абонплату ніхто не може ввести, тому що вона не унормована до кінця, це раз. І щодо рейтингів, то, звичайно, треба показати ту інформацію, яка буде важлива для глядача і в ефірі пустити для слухача. І в всьому світі люди звикли платити за правдиву інформацію. Я думаю, що
І коли був Майдан в Україні, ви знаєте, що декілька таких медіа, які медіа-ініціатив, які виникли фактично під перед Майданом там або під час Майдану, це там громадське радіо чи громадське телебачення, їм люди слали гроші на рахунок тільки для того, щоб вони швидко повідомляли, вони стримили постійно, показували ці новини. От, і вони тоді отримували ці гроші. Тобто це говорить про те, що люди готові платити за швидку, об'єктивну, правдиву інформацію. Чи має бути політика на суспільному мовнику? Має бути політика. Має бути, все має бути. І політика, а як без політики? Україна не живе без політики. Все, чим живе Україна, має бути на суспільному мовнику. І політика, і соціальна, соціалка. І розважалівка теж має бути. Тому в правлінні аж 3 людини відповідає за контент. 3 із 6 відповідає за контент. Юрій Макаров відповідає за освітні проекти, дитячі там і там документальні фільми і так далі. Каша Сальцова за розважальний контент і за спортивний контент. І Роман Вінтонів відповідає за суспільно-політичний контент. Тому так багато уваги приділятиметься саме контенту, тому що аж 3 людини буде відповідати за це в правлінні. Хто буде вирішувати, який від відсоток якого контенту має бути в ефірі? А це вже мають показати дослідження. Ми теж замовили, нам пообіцяли такі дослідження провести донори, тому що це дуже великі кошти. У вас немає в панелі вимірювання як комерційних мовників. У нас в Україні рейтинги вимірюються однією фірмою для того, щоб потім рекламодавці мали змогу подивитися, порівняти, куди їм краще, на який канал віддати той чи інший продукт свій. От. Так от, каналів ваших немає в цій панелі, тому що це дуже дороге вимірювання. І раніше, якщо і потрапляли туди, то в основному тільки центральні канали, UA1, да? То ми замовили такі дослідження всіх каналів, і радіо в тому числі, щоб ми подивилися і побачили, хто що дивиться наразі і хто що очікує від суспільного мовника. Тоді можна буде на підставі цих досліджень вже робити якісь прогнози. Теж дискусійне питання, чи має бути реклама на суспільному мовнику? Ну, поки що вона там є, і вона ще буде 4 роки, а далі побачимо. Ну, соціальна реклама має бути однозначно. І вона залишиться там. А реклами як такої може вона, і не бути? Вона по закону кожен рік зменшується кількість відсоток реклами протягом 4 років. Ну, ваше особисте бачення? Ну, я би залишила трохи рекламу. Я би залишила трохи реклами, тому що ми це питання теж, як журналісти, ми досліджували в інших країнах, то, в принципі, треба диверсифікувати ці надходження фінансові. Тобто це і держбюджет, це і реклама, це і продаж контенту, ну і, можливо, колись абонплата. І ще одне питання, яке теж досить є дискусійним. Хто має оцінювати роботу журналістів на суспільному мовнику? Скажімо, коли вже завершився процес, навіть от зараз, коли триває цей процес, як працюють журналісти? Журналісти працюють для аудиторії. Їх має оцінювати аудиторія. Якщо аудиторія не задоволена якимось журналістом, вона може поскаржитися на канал, там теле- чи радіоканал, поскаржитися. При каналах будуть створені редакційні ради, і вони будуть розглядати ці скарги. А хто буде слідкувати, контролювати роботу членів наглядової ради? Чи передбачено це? Ну, наглядової ради, по-перше, ми працюємо на громадських засадах. У нас є чітко окреслено наші повноваження. І якщо, знову ж таки, комусь видасться, що ми порушили свої там обов'язки чи щось зробили не так, може подати на нас суд будь-який громадянин. Тобто це може бути будь-хто в Україні, якщо вважає, що наглядова рада веде трохи неправильну політику, так? Чи має право наглядова рада втручатися в роботу суспільного мовника? Оскільки, знову ж, її представляють представники громадської організації, політичних партій, їхні певні зауваження, побажання. Чи не буде це своєрідною цензурою тільки в іншому форматі? Ну, зараз те, що я чую, вони, ну, по-перше, ми не повинні втручатися в виробничий процес взагалі і в редакційну політику поготів. Але зараз, якщо лунають якісь побажання, то це не конкретне якесь побажання, поставте, будь ласка, отого в ефір або ту програму в ефір. Ні, вони лунають загалом. Зникли з ефіру, там, наприклад, такі-то програми. Бажано б їх відновити, бо це важливо. Якось, ну, це
Поки що це тільки з таких гуманних якихось побажання лунають іноді. Ну, це публічно, це не десь там наодинці з орабом чи що, що можна запідозрити, що це якісь корупційні схеми. Ні. Поки що скарг від правління і від зураба не було від на те, що хтось з членів наглядової ради втручається або диктує, що їм робити. Ну, вони не мають на меті таке робити. Ну, чи мають на меті, я не можу за всіх відповідати. Ну, поки що я такого не бачила. Я ж кажу, це були просто загальні такі побажання, що під час виборів членів правління, що давайте, ну, як ви думаєте, чи треба там такі-то програми, там, чи на вашу думку, чи важливо такі-то програми. Ну, ми б хотіли, щоб там таких-то було більше. Отакі загальні побажання лунали. Чи буде вивчатися суспільна думка, чого хочуть найбільше громадяни сьогодні? Так. Бачити на Суспільному, так. Яким чином, оскільки цей процес постійно змінюється. Якщо 2 роки назад, можемо сказати, там були одні потреби у громадян, сьогодні можуть бути інші. Як часто це буде відбуватися? Ну, по-перше, ще треба громадянам донести те, що ну, це має йти через брендування, через промо-кампанію, те, що таке суспільне мовлення. Не всі знають, що та сама Буковина – це теж частина суспільного мовлення, я вам скажу. І так само, коли опитування були попередні, ми деякими скористалися, дотично просто попали туди в опитування і UA перше, там, наприклад, і Українське радіо. Люди, для них це поки що все різні мовники. Вони не усвідомлюють, що це зараз уже одна кампанія. Розумієте, що це одна кампанія суспільного мовника. І тому треба провести ще таку роз'яснювальну роботу, освітню таку роботу, щоб люди зрозуміли, що суспільне мовлення, тому що ну, деякі кажуть, та, ОТ-1 змінили вивіску і все. Я знаю цей процес від початку, як воно йшло, як його реформували, скільки перешкод здолали, скільки правових всяких було підводних каменів, скільки саботажників було. От, і коли те, що зареєстровано ПАТ-інститут, це було диво. Я вам скажу, що навіть, я думаю, що багато і керівників в державі взагалі здивовані, що це все-таки відбулося і завершилося. Ну, досвіду створення суспільного мовника в Україні, звісно, що немає. Це вперше відбувається. І на вашу думку, от на чому зараз, на даному етапі, потрібно зосередити увагу найбільше, аби досягти от, ну, максимально то, що можна зробити саме в цей період. На чому має бути першочергова увага? В чому має бути пріоритет? Є у нас концепція, з якою переміг голова правління. Оця концепція це базується на основних напрямках діяльності, які ухвалила наглядова рада на 17-й рік. Оце пріоритет зараз на 17-й рік. Деякі речі вони будуть пілотними проектами проводити, пробувати, як далі піде ця реформа і далі реформувати структурно всю цю об'єднану компанію. Ну, звичайно, для глядачів зміни мають бути в ефірі. Цей ефір має об'єднувати країну, зшивати цю країну, тому що наша країна, ви знаєте, в стані війни, і деякі навіть досі не розуміють масштабів, чи не можуть, ну, от дивляться новини, дивляться інформацію, і вони не можуть скласти такий загальний пазл, що ж відбувається в Україні. Тут зі сходу лунають щодня нам інформація про те, скільки обстрілів було, скільки людей поранено або навіть загинуло. А тут ти виходиш і дивишся новини зовсім інші і бачиш, що триває зовсім інше життя, мирне життя, яке зовсім далеко від війни. То треба, щоб все-таки люди не забували щодня, що там триває війна і робили все, щоб ця війна скоріше завершилася. На вашу думку, як суспільний мовник може достукатися до людей, які знаходяться на окупованих територіях, на територіях, де триває війна, але вони є українськими територіями, і там думки у людей різняться? Ви самі сказали, що у нас сьогодні ситуація, ми в стані війни, і таке враження, що ми живемо в різних реаліях. Одні реалії – це війна, інші реалії – це буденне наше з вами життя. І дуже багато громадян розуміють і чують про те, що, на жаль, інформаційна війна на тих територіях не на користь України поки що.
Я би розбила це питання на дві частини. От я була минулого тижня в Маріуполі і на власні очі побачила, що там відбувається, і поспілкувалася з людьми. Значить, яка різниця між нашими засобами інформації і тими, які лунають у них там на підконтрольній українській владі території? Те, що їхні засоби масової інформації, в тому числі і російські, це навіть не засоби масової інформації, це якісь пропагандистські такі засоби, розповідають, як добре в Росії, яка хороша влада в Росії, але економічно вони бачать, що це зовсім все не так. А у нас наші ЗМІ, які вони можуть почути, бачать, що у нас критикується влада, і нібито може здатися, що у нас тут не всі негаразди якісь у владі, і все одно якісь корупційні схеми. Вони це не сприймають як свободу слова. Да, вони поки що це не сприймають, але коли вони до нас заїжджають і бачать, що у нас ціни набагато нижчі, ніж там, і все-таки у нас свободи висловлювання більше. І в результаті, я думаю, що як і всі диктаторські режими, там диктаторський режим і в Росії також він впаде. От я вірю, що я доживу до тих часів. Не можна все життя імітувати щастя людей. Все-таки люди живуть і бачать на власних холодильниках, скільки у них їжі, що вони можуть собі дозволити за ті зарплати, куди вони можуть поїхати, що вони можуть подивитися. І коли вони це порівняють, вони зрозуміють, вже зараз вони багато хто розуміє, тому виїжджає з тих територій просто і їде шукати долі в інші країни. А суспільний мовник зможе достукатися до сердець цих людей? Суспільний мовник має повідомляти правду, і це головне. Тобто він не повинен приховувати негаразди, але він і не повинен мовчати про здобутки. Тобто він повинен розповідати і про все хороше, що у нас відбувається. І ну, якщо є за що критикувати, то треба критикувати, звичайно. На вашу думку, от за ці два роки, що відбувається реформа і відбувається процес становлення суспільного мовника, ми говоримо про те, що зроблено, в якому напрямку потрібно працювати, на чому акцентувати увагу, про важливість, про роль. А що не вдалося, що ще, от, скажімо так, залишилося в тіні, над чим потрібно працювати? Я була щаслива, що там зареєстрували вже патент СТУ, що стільки всього зроблено, але весь час в мене таке враження, що мене початку шляху. Тому що структурно все міняти, технічно все міняти, це кілька десятків років техніці на суспільному мовнику. І все це в один день не зробиться. І паралельно має відбуватися кілька різних речей. Перенавчання на там персоналу або навчання уже удосконалення там професійних можливостей, переобладнання, тобто старе на нове, структурні зміни, оптимізація кадрів. Тобто тут дуже багато всього, і це ще треба враховувати, що є багато опонентів цієї реформи, які залишилися ще з державних мовників, які були взагалі проти знищення державного мовлення, і вони переконані були, що в часи війни не можна було знищувати державне мовлення, тому що воно має бути пропагандистом і от бути таким самим, як російські ЗМІ, пропагувати, що і так далі. А ну, насправді це шлях в нікуди, мені здається. І все одно ми мали прийти до до суспільного мовлення. Але ці люди залишилися, вони ж ніде не ділися. Вони залишилися в штаті в тої чи іншої компанії. Я думаю, що вони будуть чинити спротив всіма можливими способами. А як можна, скажімо, змінити їхню ментальність? Хіба сьогодні люди не хочуть почути правди, вони не хочуть відчути те, що суспільство сьогодні може контролювати і вимагати від влади, оскільки суспільство утримує цю владу? Ну, частина міняється, бо я зустрічалася з колективами вже майже 10 філій різних, і я говорила з людьми, особливо з журналістами новин. Видно, що вони міняються, що їм навіть в кайф, що вони можуть тепер контролювати владу, і вони зовсім інакше поводяться. Вони кажуть, ми відчуваємо і до себе якусь таку повагу, що до нас почали ставитися інакше, не так, як до обслуги якоїсь, як раніше, а зовсім інакше, що вони розуміють нашу важливість і те, що ми робимо щось дуже важливе і потрібне для цієї громади, суспільства чи регіону. От. І їм це подобається, це класно. Але ті, які були від початку проти знищення державного, я думаю, що їх не зміниш. От мені щось здається, що їх не можна переконати. Якість продукту, і, звісно, для того, щоб цей продукт був цікавий, дуже важлива матеріально-технічна база. І це, мабуть, слабка ланка в цій системі.
На вашу думку, скільки потрібно часу для того, аби підтягнути матеріально-технічну базу, особливо таких регіональних філій, які роками недофінансовувалися і не мають такої потужної технічної бази, як комерційні канали? Ну, зважаючи на те, що у нас прогрес не стоїть на місці, весь час все вдосконалюється, і обладнання, і техніка також, то вже не треба там таскати на собі такі величезні камери, все це зменшується в розмірах. Я думаю, що має бути спочатку визначена кількість годин там контенту, які треба знімати, від того вже відштовхуватися і говорити, скільки треба для цього людей, скільки треба для цього техніки. І далі цю техніку, нам є багато донорів, які готові нам допомогти в цьому. І це не одна країна, це десятки країн, які готові нам допомогти переоснаститися, але вони повинні, вони хочуть бачити, що це піде, що це не розкрадеться, а піде саме туди, куди треба, і буде використовуватися для виробництва контенту, нового контенту для суспільного мовника. А хто має контролювати, щоб це не розікралося? Ну, для цього і створені там ревізійна буде створена комісія, наглядова рада, звіти щорічні. Це багато там контролюючих органів. Тобто це буде все відбуватися публічно? Звичайно. Спільний мовник чи має брати участь у різних грантах, проєктах? Так, да, звичайно. А чому? Чому це потрібно? А чому ні? Це додаткові кошти. Чому ні? Тобто це не суперечить концепції суспільного мовника? Ні, якщо, наприклад, грант дається на там створення циклу програм там про переселенців, чому не можна взяти цей грант? Створюється чудовий контент. І таким чином висвітлюється ця тематика суспільно важлива. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на сьогоднішній день яка роль взагалі людей, суспільства у створенні суспільного мовника? Чи можуть сьогодні люди впливати на процес, ну, на те, що створюється, і те, що ну, є для людей? От яка їх роль, участь у цьому? Чи це тільки відбувається через громадські організації? Спочатку їх треба, ще раз кажу, просвітити, що це таке суспільне мовлення і що воно для них значить. Тому що наше видання робило опитування людей з вищою освітою різних сфер. Там головного лікаря лікарні, директора школи, завідувача поліклініки. Тобто людей, які не, ну, все-таки мають ну, бути більш, там, скажімо, обізнані в певних процесах. І з 10-2 тільки розуміли, що таке суспільне мовлення. Розумієте? Тобто навіть ці люди не розуміють, що таке суспільне мовлення, для чого воно треба. А те, що коли люди під час виборів вмикають, наприклад, канал «Інтер» і бачать, що там один з політиків, який йде кандидатом в президенти, білий пухнастий, переключає на інший національний він канал. Він вже чорний. На 1+1. Він там просто весь облитий помиями, і це просто якесь зло всесвітнє. І ця ж бабуся, яка в селі сидить і думає, тобто він нормальний чи ненормальний? Що ж тут, що це за людина? Тут підслухала, ніби вже готова йти голосувати, а тут, Боже, спаси, не дай Боже, голосувати. То от саме суспільні, новини суспільного мовника, вони мають бути таким ну, мірилом, балансом, де не буде там все плюс або все мінус, воно все буде збалансовано. Вона подивиться про нього там і зрозуміє, що ця людина варта, чого ця людина варта. Що недопустимо на суспільному мовнику? Недопустимо, звичайно, джинса, замовні матеріали, недопустима брехня, ну і все, що недопустимо нашою конституцією, розпалювання ворожнечі там і так далі. Тобто це недопустимо. Чи враховані територіальні, скажімо, такі особливості регіонів, особливо прикордонні? Оскільки, я думаю, ви знаєте, яка є проблема не лише в Чернівецькій області, коли сигнал прикордонних територіях сусідніх держав, він більш потужніший. І, звісно, мета суспільного мовника – це об'єднати країну про те, що ви сказали. Чи будуть певні, скажімо, певна увага більша для прикордонних областей, для розбудови? Ну, це питання ще відкрите. Звичайно, про цю проблему знають в керівництві ПАТ НСТУ, управління знає, голова знає. Те, що не ліквідовано в прикордонні мовлення, воно залишається все. Відповідно до закону у вас мовлення залишається.
Щодо сигналу, потужності сигналу, цифри, цифрового мовлення і все решта, тут ще треба, тут це комплекс питань, які не тільки буде вирішуватися керівництвом ПАТ НСТУ, тут задіяні Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, і УДЦР, і всі решта органів, концерн РРТ і решта, які задіяні в цьому процесі. Звичайно, я кажу, це питання відкрите, воно стосується не тільки вашої області, там і Закарпаття, і Волині, де бабусі деякі на кордоні, бабусі українські громадянки на кордоні з Білорусі думають, що у них президент Лукашенко, наприклад, досі. От, тому що сигнал не доходить український, вони дивляться просто білоруські телебачення. Да. От, звичайно, так не повинно бути. Не можна змінити все зразу. Звичайно, але в перспективі суспільного мовника це 100% покриття всієї території держави? Так, звичайно. Так має бути. Принаймні, скільки, на вашу думку, для цього потрібно часу? От так, взяти реально, якщо говорити. Для того, аби досягти це, такої... Якби це було введено цифрове мовлення і у вас підсилений сигнал, то, можливо, це було б уже введено 2 роки назад, коли мало бути введено цифрове мовлення. На жаль, і обіцяли цього року в червні, але знову його відкладають, запровадження цифрового мовлення. Покрити може супутникове мовлення, звичайно, але не всі філії мають супутникову ліцензію і можуть вийти на супутник. UA перший, не забуваємо, що все-таки суспільне мовлення – це тепер не тільки один канал, це 30 каналів. Тому все одно, якщо вас не кругом побачать, то побачать там UA перший або канал «Культура», який теж вийшов. Канал «Культура» – загальнонаціональний канал, який тільки торік отримав цифрову ліцензію. Вони мовили тільки на супутнику, у них не було взагалі аналогової ліцензії. Довіра – це найголовніше, що є в роботі журналіста, і, мабуть, це найголовніше і для суспільного мовника. Якщо суспільство довірятиме мовнику, тоді він потрібний і затребуваний. Що може отримати довіру, завоювати – спершу, а потім утримати довіру суспільства, зокрема на суспільному, в першу чергу на суспільному мовнику. Те, що ви будете повідомляти суспільно важливу, збалансовану, об'єктивну інформацію, яка допоможе громадянам зробити усвідомлений вибір. Тобто ви її не фільтруватимете, не цензуруватимете, ви подаватимете інформацію так, як вона є, ті факти, як вони є. Якщо це новини, не треба їх там особливо аналізувати, ви просто їх подаєте. Констатація фактів. І вже громадяни мають звикнути, що вони самі мають робити вибір і нести відповідальність за свій вибір. Яким ви бачите суспільне мовлення в Україні, в українських реаліях? Мені хочеться, звичайно, щоб там була різноманітна палітра різних програм, що це мають бути і програми для дітей. То скільки в мене діти-підлітки, мені хочеться, щоб вони дуже люблять дивитися змагання якісь, наприклад. Тому вони дивляться зараз на UA першому спортивні змагання, всі, які є там олімпійські, які показують, або біатлон зимовий. Вони все це дивляться, тому що особливо там, де українці перемагаються, їм додає якоїсь гордості за країну, і вони, я бачу, як вони вболівають. Але ж такі змагання можуть бути різнопланові, це ж не обов'язково мають бути спортивні змагання, це можуть бути і інші змагання, які зараз є в Україні, їх просто треба показувати ці і в школах, і між школами, і решта. Цього, наприклад, бракує мені. Так, хочеться документальних фільмів більше про сучасних, про Україну, туристично привабливу Україну показувати, тому що ми дуже любимо мандрувати саме Україною, дітям показувати самі, вишукуємо, вичитуємо і показуємо їм на місцевості ті замки, чи зруйновані фортеці, чи ще щось. І таким чином їх вчити також історії, і ці фільми могли б використовувати теж в навчальному процесі і вчителі. Новин, можливо, трошки більше також, бо мені їх бракує, мені хочеться, щоб їх було більше. І коли вже з'явиться сучасне українське, більше сучасного українського кіно, тому що воно з'являється вже останнім часом, ви бачите,
кожен рік все більше і більше, то щоб воно також було в ефірі «Суспільного мовника». Що мають громадяни запам'ятати або знати про «Суспільного мовника» в Україні, який в процесі створення, але який вже є? Ну, те, що він їм першим має повідомити важливу інформацію. У всіх інших країнах, де вже є суспільне мовлення, громадяни знають, що якщо в країні відбувається якісь щось надзвичайна якась ситуація, то суспільне мовлення, їхнє суспільне мовлення, повідомляє в першу чергу про це. І вони завжди перемикають на цей канал, коли щось відбувається. Тобто там і стріми з'являються, швидка інформація повідомляється, оповіщення на цьому каналі теж відбувається. І, тобто це такий канал, який, такі, знаєте, як рятівник в надзвичайних ситуаціях. І, звичайно, хочеться, щоб ті люди, які втомилися від якихось політичних оцих дискурсів, які не приводять ні до чого, які ні про що, просто піарять певних політиків, щоб вони, якщо і побачили якесь політичне ток-шоу на цьому каналі, то яке б їм давало відповіді на питання, а не залишало ще більше відповідей після перегляду, як деякі ток-шоу, які існують зараз. Я вам дякую. Світлана Остапа, заступник голови наглядової ради НСТУ, заступник шеф-редактора порталу «Детектор Медіа», сьогодні була в студії програми «Реалії». Ми говорили про створення суспільного мовника, про процес створення суспільного мовника, роль суспільства і важливість. Дякую, що дивилися. До зустрічі в ефірі.